Історія із збитим Боїнгом і загибеллю майже 200 людей показала, що в країні абсолютно відсутне державне управління. Сьогодні країною керують люди, які не здатні приймати рішення, які не здатні говорити правду, які не здатні займати позиції. Уявіть собі, уже після того, коли виступили лідери Канади, Сполучених Штатів, Британії, Австралії, наші виходять, розказують, а ми з самого початку знали, що збитий Боїнг, але ми тримали паузу, не казали. А яке у вас було моральне право мовчати і тримати паузу? Чому сьогодні ми читаємо повідомлення з Ірану, вони когось затримали, заарештували за збитий Боїнг? Кого вони затримали, кого не арештували? Звідки українці це знають? Там загинули наші люди. Що має робити українська влада, якщо в неї є клепка, якщо це українська влада? Вимагати міжнародного трибуналу по збитому пасажирському літаку. Вимагати притягнення до відповідальності не іранська судова система, ціну якій ми знаємо, де людей вішають за слово. А вимагати, за прикладом MH17, міжнародного трибуналу, за участю країн, громадян, які загинули. Вимагати введення нових санкцій проти Ірану за збитий пасажирський літак. Розібратися, докопатися до суті, чи це було не навмисно, чи навмисно збити цей літак. Хто сказав, що він не спеціально був збитий? Які в нас підстави вірити Ірану, що вони не навмисно його збили? Російською ракетою. Вони так само нам до цього розказували, що російською ракетою ненавмисно збили над Донбасом літак малайзійських авіаліній MH17. Для цього і має бути незалежне розслідування, незалежний суд і посилення санкцій. Де Україна? Де її позиція? Де українська влада? Ви можете уявити будь-яку іншу країну в світі, збиває твій літак, гинуть сотні людей, а в країні немає ні одного керівника, нікого немає. Проводять нараду керівники спецслужб на відпочинках, в Куршавелях і ще чорт знає де. У всі, хто причетний до справи, нікого немає. Це аматорство, непрофесіоналізм, історія ця показала, що ні кухарки, ні шути не можуть керувати державою. Нікого не було. Ні шути, ні кухарки. Це мають робити люди, які знають, чим вони займаються. Доля країни багатомільйонної, багатостраждальної. Країни – це не жарти в 95-му кварталі. Ти не маєш права жартувати ні з майбутнім дітей в цій країні, ні з старшими людьми і так далі. Тобто вся ця історія, як лакмусовий папірець, показала, в Україні немає влади. Є територія, є держава, яку захищають воїни і небайдужі люди, але немає влади. Повна дискредитація, десакралізація, розвал державного управління, державних інституцій, спецслужб. Немає нічого. Хто за це платить? Кожен українець. Тому що ми не знаємо, точніше, ми вже бачимо, як буде реагувати влада. Вони покривають терористів, вони покривають Іран, бо вони не хочуть з ними сваритися. Вони завтра будуть домовлятися з чортом лисим, а платити за це будуть українці. Тобто ми всі повинні зробити висновок. Треба міняти ситуацію, міняти владу, і щоб країною керували відповідальні.